Українські пілоти та техніки розповіли про свої навчання на винищувачах f 16 Відео з цими демонстраціями було опубліковано на Ютуб каналі united 24 Media. Посилання на офіційне відео в описі до відео. Українські військові отримують інтенсивну підготовку з опанування багатоцільових винищувачів f 16 у Данії. Пілоти Збройних сил України тренуються у різних погодних умовах, включаючи сніг. Дощ та ясну погоду. Один із українських пілотів зазначив, що, хоча їхній досвід у бойових діях надзвичайно важливий, програма тренувань є дуже інтенсивною. За його словами, найбільшим стимулом для якісної підготовки не є лише бойовий досвід, але й бажання військовослужбовців повернутися додому і продовжити свою службу. Льотчик відзначив. Що f 16 є дуже ефективним літаком з погляду пілота порівняно з українськими мігами, f 16 більш маневрений. Здається, що сам літак спонукає вас керувати ним більш агресивно, додав український льотчик. Техніки з України також вивчають структуру та системи бойового літака f 16 у Данії. Спочатку ці системи були нам складні, але зараз я бачу, що вони значно полегшують нашу роботу та заощаджують час. Це дійсно варте того, щоб намагатися досягти нових висот, зауважив технік Ігор. Міністерство оборони Данії планує передати перший винищувач f 16 Україні цього літа. У серпні 2023 року вісім українських льотчиків тактичної авіації розпочали навчання в Данії. Підготовка відбувається на авіабазі Скритструп, де базуються винищувальні ескадрилі данських повітряних сил. План передачі перших винищувачів залежить від того, наскільки готові українські льотчики та технічний персонал, а також від наявності необхідної логістики та інфраструктури. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею деталі в описі до відео. Слава Україні!